поскольку пятница, у нас музыкальное утро, и мы сегодня говорили о том, что Житомир – щедрый город, Житомир – красивый город, но кроме этого, Житомир – еще талантливый город. И у нас в гостях, можно даже сказать, что уже наша старая подруга, потому что она уже у нас была в гостях, уже многие ее знают, но без нее мы никуда не денемся, потому что Светлана Никонорова – наша хорошая подружка, и действительно, она одна из самых талантливых житомирянок, которые есть. Светочка, доброе утро, рада доброе вас утро. Видеть. Доброе утро. Мы уже с вами говорили о творчестве, все, мы уже с вами знакомы, поэтому, может быть, сразу начнем с песни. Окей. Сразу какой-нибудь музыкальный подарок для нас в пятницу. У нас не так много времени, а желание послушать очень есть. Попередний раз я співала, до речі, пісню «За лісами і горами» Златої Огнєвіч. Ця пісня є українською, народною, але переробленою сучасним композитором. А сьогодні я заспіваю пісню Святослава Вакарчука, яку зазвичай співає Олександр Пономарьов. Він любить косити газони, вона любить збирати квіти. Він не знає, де діти гроші, а у неї голодні діти. Вона встане і піде у місто, щоб шукати нової долі. Але він полетить удалі, у нього своя. Очень многие музыканты сейчас почему-то играют кто на укулеле, кто на каких-то новых непонятных инструментах, кто использует электронные пады, добавляет туда просто обычную гитару или еще что-то. Ну, каждый экспериментирует как хочет, но вы, Светлана, все-таки играете на народном инструменте, который испокон веков передается, и это ну, не так-то просто на нем играть. Почему? Ну, мабуть, тому що я народилася в Україні, в сім'ї, яка насправді дуже багата українськими традиціями, яка шанує українські традиції. І, мабуть, так склалося випадково, але частково це доля, коли я зв'язала своє життя з музикою, з піснею, тому що в мене вся родина співає, вся дуже співоча родина, а бандура мені просто реально випадково попалася в руки і зазвучала з моїм голосом набагато цікавіше, мабуть, багатогранніше, ніж фортепіано, чи можливо, гітара, чи те саме укулеле. Ну, вот видите, друзья, патриотизм, если он настоящий, если он идет изнутри, то он будет проявляться не только на вышиванке, но и в твоем творчестве, и в том, что ты делаешь. И даже будет видно, на каком инструменте ты играешь, если оно чистое, если оно от души. Времени у нас немного, хочется еще что-то от вас послушать. Но перед этим вопрос, может быть, где-то в ближайшее время вы будете выступать, или какие-то есть проекты, или еще что-то? Дуже є багато проектів. Насправді вони більшість в Києві у мене, так як я навчаюся ще в Києві. Але вчора, наприклад, у нас був великий день благодійності. До речі, Житомир тепер став містом-благодійником, побив рекорд України. І, звичайно, там теж підтримала і співала, і як співорганізатор була цього дійства. Тому я всіх запрошую на різні благодійні заходи, так як там я часто даю концерти. І завжди закликаю до того, що добро треба робити, тому що воно повертається, мабуть,
мабуть, гарною посмішкою. І, звичайно, потім такою неймовірною приємністю від тих, хто дійсно потребував твого добра, твоєї благодійності. Добро, оно начинается не только с обычных каких-то вещей, оно начинается с музыки, ну и, конечно же, с ваших поступков. И мы уже много говорили, и вчера говорили, и сегодня говорили о том, что надо проявлять не только благотворительность, даже не в деньгах дело, а дело в добрых, хороших поступках. Ну и еще что-нибудь от вас, Светлана. Добре, перша пісня була сучасного автора, композитора і співака Святослава Вакарчука, зараз купальська народна пісня. В обробці Ніколо. Вінок. Друзья, у нас в гостях была Светлана Никонорова. Во-первых, прекрасный голос, во-вторых, профессионализм, настоящий патриот и добрая душа. Спасибо большое. Надеемся в скором времени вас увидеть на концертах не только благотворительных, а и в общем всеукраинских. Почему бы и нет? Ну, дуже дякую. Ласка. Хорошего дня и, ну, и творческого настроения, хорошего подъема. Дякую. Спасибо большое.